Акарицид на сою за недорого. Прилетіло таке запитання, тому що на сої дуже часто шкодить кліщ, особливо коли жарко, коли нема дощу. От, ну, в 2021 році, мабуть, у всіх багато дощу, але якщо зараз стане жарко, то кліщ опять буде шкодити. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук. Я засновник групи компанії Grovex, а це новий YouTube-канал Grovex Market. Це ми тут зі складу національної онлайн-дистрибуції Grovex Market знімаємо відоси, відповіді на ваші в основному запитання, які ви задаєте в інстаграмі Grovex Market або прямо тут на ютубчику Grovex Market. Ті, які стосуються інструментів отримання врожаю, власне, препаратів, насіння і так далі. Так от, акарицид на сою за, скажімо так, адекватні гроші. Да? Тобто, понятно, що є там супердешеві препарати, які мають не вау-ефективність, да? Які для профілактики в основному можна застосовувати. От. А є вже комплексні, більш-менш нормальні препарати. Кстати, це він від холоду скукожився. Все нормально. Да, препарат називається Синтак від Альфа Смартагро. А вони всі такі, ну ладно. Вот. Діюча речовина гекситіазокс і абамектин. Абамектин, як Обама. Да, насправді абамектин я чути рідко зустрічаю. Гекситіазокс дуже популярна діюча речовина. От, вона ще була зроблена самі Тагро дуже давно у цієї компанії. От. В неї кончився патентний захист і тепер її почали робити всі-всі-всі генеричні компанії. От. Ця штука зареєстрована на сою. Тут є значочок. Да? Ну, давайте подивимося, як це виглядає на сайті. От, отак виглядає Синтак. До речі, пошук на Grovex Market працює з трьох перших букв. Коштує він 2000, майже 300 гривень. Так, гекситіазокс і абамектин, як Обама. От. Соя кліщі 250 грам. Тобто, фактично він буде коштувати десь приблизно 500 гривень на гектар, що в принципі для акарицидів недорого, да? Тому що самий топовий, наприклад, акарицид, да, Масай коштує сильно дорожче, да? Тобто от 3 тисячі і його треба півкіла приблизно на гектар. От, відповідно, він буде в 3 рази дорожче, ніж Синтак коштувати. Ну, це сама мощна штука, яка вали все. От, такий більш-менш ціна-якість, це якраз от буде, наприклад, Синтак може бути. От, є ще дешевші варіанти, про них запишу відоси пізніше. Хоч, кстати, силочки на ці всі препарати для вашої швидкої навігації будуть під відео. Велике дякую, що ставите лайки і ділитесь нашими відосами з друзями, ви класні. Це сама головна підтримка ваша, да, лайки, коменти і репости. Велике вам дякую. Ми, чим більше ви будете ставити лайки і ділитися, тим більше ми для вас відосів ще запишемо. От. Нагадую, що купити це все можна на Grovex Market, це національна онлайн-дистрибуція. Більше 10 тисяч клієнтів по всій Україні, будь-які зручні для вас способи оплати і доставки з ПДВ, без ПДВ, нова пошта, все як угодно. Все для вашого комфорту. Ссылочки під відео. Велике вам дякую, що хочете ставати краще. Ставте лайки, підписуйтесь і хай прибуде з вами врожай. Пока-пока.